Добрий день. Я почну з того, що Оксана Васильівна каже, пройшов рік. Я рахую, що не треба тільки відчитуватись за рік, а треба відчитуватись за кожен день. І 3 місяці, і півроку, і кожен рік. Звичайно, це вже десь, кажуть, можна трошки більше підсумувати за пройдений час. Я, з вашого дозволу, коротенько десь озвучу ситуацію, яка на сьогоднішній день є по даних головного управління Державної санепідемслужби, що стосується захворюваності. Значить, на 5-му тижні захворюваність з острих респіраторних вірусних інспекцій в Чернівецькій області нижче епідемічного порогу на 4,4%. Перевищення порогу відбувається у 8 районах нашої області. В першу чергу це Вижницький, Грицаївський, Заставнівський, Кільменецький, Новоселівський, Путильський, Сокирянський і Сторожинецький райони. Нижче порогу захворюваності місто Чернівці, Глибоцький, Кіцманський і Хотинський райони. Найвища захворюваність зареєстрована на даний момент у Вижницькому районі, це на 10 тисяч населення, і в Сокирянському теж з розрахунку на 10 тисяч населення. Всього по області зареєстровано 7307 випадків захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання. З них 3,5 тисячі – це серед дітей до 17 років. Це складає 48%. На даний момент у нас в загальному десь така от ситуація. На сьогоднішній день лабораторно підтверджених випадків грипу на захворюваність H1N1 у 12 чоловіках, які померли. Це коротенька ситуація по захворюваності. Серед цих, в яких підтвердження, дітей немає. Що стосується подій, які відбувалися минулого тижня. Минулий тиждень, особливо починаючи буквально з понеділка, починаючи з 10-ї години, було 3 такі події, які десь в деякій мірі дестабілізували ситуацію в області. Перше, це ситуація з Буковинським державно-фінансовим економічним університетом, де вони також вони не згідні із тим, яке прийняло рішення на той час Міністерство освіти, приєднавши їх до Національного університету. Я виходив до студентів, те, що знав на той час, міг пояснити. В дійсності ні державна адміністрація, не знаю, хто інший, бо я також в останній тиждень перед цим мав розмову із предком Володимиром Васильовичем, де, до речі, я йому перший подзвонив і кажу, ви знаєте таку інформацію? От у мене є засоб масової інформації, така інформація, що пройшло таке приєднання. Він, правда, до сих пір щось не вірить, що обласна адміністрація в цьому не приймала участь, але справа в тому, що це є заклад, який сьогодні підпорядкований і один, і другий Міністерству освіти. Міністерство освіти на сьогоднішній день визначилось, прийняло рішення, тому вони краще в даному випадку знають і дають оцінку цій ситуації, чим я як голова адміністрації. Але я, для прикладу, не зовсім погоджуюсь із тим, що все-таки попередньо, на мою думку, треба було перед тим, як приймати рішення, провести Міністерству освіти і науки відповідну роботу і в одному, і в іншому закладі. Я буквально після того був запрошений
також на університет, на засідання вченої ради, де, звичайно, члени вченої ради також мені просили дати оцінку, і це кращий варіант. Я сьогодні не можу давати оцінку в плані тому, тому що в плані наскільки це правильно прийнято рішення. Міністерство, на мою думку, краще знає, тому що воно до цих речей підходить фахово. Але чисто в організаційному плані, на мою думку, міністерство треба було зробити трошки по-іншому. Значить, був представник Міністерства освіти, він заходив також до мене, пояснив ситуацію стосовно цих подій і приїхав для врегулювання в даному випадку цієї ситуації. Те, що я обіцяв направити звернення і попросити, щоб міністерство направило до нас свого представника для врегулювання цієї ситуації, це зразу в той же день було, і представник звідти приїхав. Що стосується других подій, зокрема, це того, що було заблокована дорога, а зокрема заблокована дорога на пункт пропуску перед самим пунктом пропуску Порубне окремими особами і в першу чергу по закликах одного із лідерів, як він себе в лапках називає, однієї з громадських організацій, це Жижияна. В принципі, ви добре знаєте, що першим ділом він була пропозиція це блокувати обласну державну адміністрацію. Але видно, він по графіку не вклався, бо там вже проходили блокування. І я так розумію, що по першій підтримки такої не було, тому вони поїхали перекривати пункт пропуску з певними вимогами. І саме що страшно, що до цього ніхто не міг. І причому вже, напевне, століттями ніхто не ставив собі за мету одним із таких піднімати питань, де можна розпалити ворожнечу, національне питання стосовно того, що йдуть утиски румунських громадян, які проживають українців, але меншин румунських, які проживають на території нашої області. Скажу вам, що я мав розмову із Ліонорою Молдован, генеральним консулом, яка була також здивована цими подіями. І вона каже: Олександрович, я не можу зрозуміти, що це за патріоти там перекривають дорогу на Порубне в той же час, коли вони не пропускають ні румун ні сюди, ні туди. Значить, тому я вважаю, і справа в тому, що мною були зібрані керівники правоохоронних органів. В той же день і перед тим ми обговорювали, зокрема, це було в понеділок зранку після моєї наради, коли почалися ці події. Значить, кожному було поставлене завдання в міру можливостей тих, що наділені повноваженням голова обласної адміністрації. Для мене сьогодні трохи дивно, як і для кожного громадянина України, як можна поставити машину, заблокувати проїзд дороги, поставити машини в поперек дороги, знявши номери, і правоохоронні органи, ті, які би мали тим чи іншим чином відреагувати, ну, десь бездіяли в цьому напрямку, заспокоюючи те, що питання під контролем, все буде нормально. Я написав звернення адміністрації президента, кабінет міністрів, звернувся і усно в адміністрацію президента стосовно того, щоб направили комісію, яка би дала оцінку діям кожного правоохоронного органу і в тому числі владі, обласній і районній. Тому що
та ситуація, яка в той же час там розвивалась. Пізніше ми розуміємо, що з пливом часу, зважаючи на певні обставини, що дорога була перекрита і з однієї, і з другої сторони збираються люди, звичайно, ситуація ускладнювалась. І третя подія – це те, що також в понеділок був проведений мітинг і також перекрито дорогу в Хотинському районі на до години часу в зв'язку з тим, що були певні вимоги, хтось вніс чи дав неправдиву інформацію стосовно того, що такий як Хотинський район, він буде ліквідований. А перші кроки до цього – це те, що окремі районні структури, які були до того часу, районна прокуратура, районна міліція, переносяться в Кременецький район. Значить, не дивлячись на те, що попередньо ми зустрічалися із групою ініціативною з Хотинського району, пояснили всю ситуацію. Справа в тому, що якщо воно було відділення, відділ, райвідділ міліції, тепер буде воно відділення міліції, але всі ті послуги необхідні, які надавались, вони мають надаватись, тому що їздити, в принципі, по враховуючи те, що прокуратура області, ви ж знаєте, що пройшло певне скорочення і в деякій мірі реформування, і створено 4 таких центри в області, в тому числі в тому регіоні, це з центром, де об'єднуючи 3 райони, з центром, це у Кельменецькому районі. А відповідно і йшла мова про створення там же ж і відділення міліції. В принципі, ряд питань ми роз'яснили і все узгодили, пояснили. Там залишилося ще дещо врегулювати і зробити окремі звернення до окремих міністерств. І після того, коли це все буде вже врегульовано, ми там доведемо громадськість Хотинщини. Це коротенько все. Тепер чекаю на ваші запитання. Ви говорили про те, що правоохоронці не відреагували так, як слід на небезпечну ситуацію, яка створена була на кордоні. А люди прості говорять, що не було там питань румунських потисків. Там були питання контрабандистів. І вийшли контрабандисти. А правоохоронці не відреагували тільки через те, що вони кришували цих контрабандистів. Нам когось треба міняти в області. Або контрабандистів нову треба платити, або правоохоронців. Петро Дмитрович. Кого легше поміняти? Два. Ви так сказали складно, і все кажете, люди кажуть. Справа в тому, що там дійсно було, на мою думку, також не скільки національне питання, румунське питання, утиски румин, а скільки чисто питання тих людей, які завезли. І в першу чергу, я думаю, що ті, хто завезли машини класу люкс, і не сплативши податки, платежі ті, що треба на митниці. І, на мою думку, вони причетні до цієї справи. І, звичайно, якраз правоохоронні органи з цього приводу мали ще би до цього це все відслідкувати, проаналізувати і належним чином відреагувати. Я не випадково озвучив, що я звернувся до адміністрації президента для того, щоб приїхала комісія, оцінила, дала оцінку кожній структурі і прийняли відповідні рішення.
Міняти нікому не треба. Чому це не треба? Контрабандистів не повинно бути. У нас є і правоохоронці повинні бути, але чесні, справедливі, не ті, які кришують. Якщо у вас є якась інформація, що вони кришують контрабандистів, то кажіть, хто, і я буду звертатись, або хто має право, як і кожна людина, до генерального прокурора на предмет перевірки цих фактів. У вас є така інформація, Олександр Павлович? Ви зараз представляєте виконавчу владу тут у нас в області. Чому у нас заходить якісь проблеми, питання будь-яке? Ми пишемо петиції до президента, Кабміну, до Верховної Ради з проханням розібратися, приїхати і навести тут лад. Тому що самі не хочуть тут навести лад, вам повне повноваження. Оксана Анатоліївна, ви ж, напевне, знаєте, що керівників такого цих структур, правоохоронно-силовий блок, його призначають і звільняють не за погодженням голови адміністрації. Але ви даєте оцінку, а не адміністрація президента або хтось інший. Ми маємо просто дику ситуацію. СБУ мовчить, прокуратура мовчить, правоохоронні органи теж відмовчуються. Я порушила одне кримінальне впровадження стосовно машин, які будуть розбиратися, чиї то були на машини. Оксана Анатоліївна, я коротко сказав і свою оцінку дав. Я рахую, що в даному випадку правоохоронні органи не спрацювали на випередження цієї ситуації. Це моя думка. А чи можете ви зараз сказати, що ви ініціюєте позачергову сесію обласної ради з питаннями і заслухання про правоохоронних органів, як вони працювали? Ви депутат? Ми це питання обов'язково винесемо на сесію обласної ради і заслухаємо теж їх з даного питання. Як ви оцінюєте те, що, скажімо, навіть наші нардепи кажуть, що, мовляв, ой, це дуже вигідно Кремлю. Та де це вигідно Кремлю? Це замовний Кремль, це по-перше. А і ще по-друге, як ви оцінюєте, скажімо, у нас наш Теофіл Бауер, якраз наш посол у Румунії, того ж буквально в тому ділу, чи вівторок виступав з промовою, він і знову не згадав цю ситуацію. Ну як так можна? Ну це якось нема державної політики взагалі. Я це завжди казав і кажу, ми ж дуже добре знаємо, що війна та військові дії, які на Сході, це є одне, але війна Росія з нами війну так просто не закінчить. І те, що я неодноразово наголошував, що в західні регіони направляються окремі групи для того, щоб дестабілізувати ситуацію в регіоні, це факт. І я вам скажу більше того, я думаю, що і ви, напевне, володієте ситуацією, до мене доходить інформація, що окремим людям там платили, проплачували на сутку. І це сьогодні правоохоронні органи мають доказати. І це їхня робота, яка сьогодні має ці всі речі відслідкувати, з чого починалось. Ну, щоб простояти там сутку, значить, така-то сума. Але дивіться, ви кажете, правоохоронні органи мають дати оцінку. Ініціатор повстання на Буковині Ігор Жижик пише, що він домовився з правоохоронними органами прямим текстом, що прокуратура відкликала про обрання запобіжного заходу його під домашній арешт, а СБУ іде разом з ним скидати вас і Салагори. Та ж прямим текстом. Ну, по-перше, ви ж знаєте, що Жижиян може собі говорити що завгодно. Для прикладу, але він повинен відповідати за свої слова. Бо те, що всі сьогодні бачать, що він робить всі дії для того, щоб пройшла дестабілізація в краї, використовуючи різні важелі впливу для того, щоб це сталося. І
практично з боку правоохоронних органів немає реальних сьогодні дій. Те, що він може писати, для прикладу, він також учора вирішив зібрати в місті Глибоці велику нараду з цього питання. В той же час, я думаю, що частина з вас були, він сам не приїхав. Знайшов причину, щось там знову відговорився, що хтось йому колеса порізав. І хто там був, бо мені телефонували звідти, набрали телефон і кажуть: Олександрович, поясніть ситуацію, як далі будуть розвиватися події. Я свою позицію сказав, що є сьогодні закон. По закону сьогодні, закон сьогодні однаковий для всіх. І його треба виконувати. І особливо стосується це тих, хто позавозив по кілька машин, де сьогодні працюють, по цьому не розмитнив, як мав би розмитнити. І це стосується тих, хто сьогодні завіз транспорт, не розмитнивши його, класу люкс. І всі. Я не хочу давати сьогодні, бо... У вас є прізвище? Немає. А серед цих прізвищ є ті, хто керує обласною? Хто керує областю, якісь посади. Є така інформація, що серед депутатського корпусу різних рівнів також не бачив я такого, але також поки що говорять на рівні розмов, що є державні службовці. Я попросив дати мені список хоча б найменшу інформацію. По всіх я буду давати запити. Що стосується державних службовців? А що це? Була спроба створити Глибоцьку народну республіку вчора? Це ж я, напевне, хотів. А куди дивитися? Ви про що говорите? Про що ми говоримо? Скажіть мені, будь ласка, а не Глибоцькі у нас основні керівники зараз в області? Це що робиться в області? По-перше... Хто куди дивиться зараз? Почекайте. Це що таке? Це що, нам Донбас тут хочуть робити? Через те, що хтось хоче цигарки возити через кордон зеленим коридором? Через те, що хтось хоче подвійне громадянство мати? По-перше, наведу просто такий, будемо говорити, навіть елементарний приклад. Про які ми утиски говоримо, навіть в економічному плані, якщо ми в минулому році на розвиток районів, візьмемо більш конкретно, Глибоцький район, було виділено 20 мільйонів гривень з фонду регіонального розвитку на будівництво школи Юрданештах. Турядка, Герцаївський район, 7 мільйонів. Сторожинець на будівництво дитячого навчального закладу, 17 мільйонів. Більше половини із усього було направлено якраз на ці регіони. Тому немає підстав про це говорити. Але те, що сьогодні є факти, які мають місце і хотіли би дестабілізувати ситуацію, окремі герої в лапках, то з ними повинні працювати правоохоронні органи і дати належну оцінку цьому всьому. Де тоді голова обласної ради, який виходить з Глибокої? Де депутати, які виходять з Глибокої? Чому вони оцінки не дають? Чи може вони вже там також? Ми ж там у Слов'янську бачили, коли депутати першими попереходили на сторону сепаратистів. Це що таке робить? Ви читали заяву народного депутата Тиміша. Я рахую, що він заяву зробив, своє бачення цієї ситуації, яка там відбувається. Він недалеко глянув. Він каже, що це замовлений Кремлем. Він каже, що це на кругу Кремлю. Він говорить, що люди добрі. Він що, не розуміє? Він же ж державний. Ну, він ж їм на де? На де? Він же не домогосподиня. Він каже, що
добре, що привозять, бо людям не мають жити. Ну, те, що він одну заяву написав, на другий день написав. Це що? Державні люди? Я би попросив вас, пане голово, зараз дати чітку оцінку тому, що сталося там. І звернутися, напевно, через засоби масової інформації до всіх правоохоронних органів, щоб вони дурницями не займалися в області. І не вели нас туди, куди, не дай Бог, приведуть. Так не можна жити. Хто сидить? Олександр Георгійович, а розкажіть, будь ласка, як ви ставитесь до вчинку директора департаменту соцзахисту Олени Варії, яка написала заяву на звільнення і ще й звинуватила вас в тому, що ви повертаєте до часів Януковича, і коротко, якщо можна, стисло, про те, чи не заборонено будівництво шкіл, лікарень та інших об'єктів соціальної сфери, адже погода, як то кажуть, сприяє будівництву. Стосовно заяви, звичайно, прикра така ситуація, вона була в п'ятницю, написала заяву на звільнення, спочатку на відпустку з послідуючим звільненням. Я її погодив, а після того теж читаю її заяву і причому звинувачення. Я не хочу коментувати, бо один із журналістів також ще прокоментував своє бачення з цього приводу. Але скажу вам друге. Да, багато в її діях, в її справах було і позитивного, ще більше негативного. Є багато було звернень від громадських організацій стосовно їхнього бачення, як вона там проводить роботу. Ну, саме більше, що мене вразило, молодим людям так робити не можна, не дивлячись на те, що, я кажу, який би там, хто б її там не захищав, і де б вона не була, підробляти документи не можна. І це є зафіксовано в рішенні суда, де вона подала, оскаржила моє розпорядження про притягнення її до відповідальності. Звичайно, знаючи цю ситуацію, і один, як кажуть, крок за кроком, і вона бачить, що чим далі, тим ситуація стає гірша для неї, вона прийняла рішення звільнитись. Я не заперечую. Хоча перед цим вона мене звинувачувала тим, що я знаю, чого ви мене хочете звільнити, та не хотів я її звільнити. Вона, до речі, в перші ж дні прийшла до мене після мого призначення і каже: Олександр Орич, як ви рішення приймете по відношенню до мене, так і буде, я без роботи не залишусь, я маю де працювати. Я кажу: ні, я вас прошу, попрацюйте. От вона може вам підтвердити слова. Але далі ця ситуація не вийшла. Тому такі речі не робляться. І про будівництво та ремонт доріг інших об'єктів. А чому там робиться? Значить, що по об'єктах. Ви знаєте, яка ситуація була в минулому році з дорогами з самого початку. І чим закінчилось, я вважаю, що взагалі ми у зиму війшли, враховуючи, що в три рази більше треба було зробити ямкового ремонту у 2015-му, як 2014-му, ми винайшли різні резерви, в тому числі і з обласного дорожнього фонду виділили і розділили між районами пропорційно, і більш-менш будемо говорити, відремонтували ті дороги, які треба було зробити. Я розумію, що вас більше цікавить ту заяву, яку зробив міністр інфраструктури Пивоварський. Я на цьому тижні маю бути в Києві, постараюсь з ним зустрітись. Нехай би він, я також розумію, що він в деякій мірі правий, але, на мою думку, не зовсім. Чому? Тому що по цьому експерименту
де приймала участь Чернівецька область стосовно перевиконання по митних платежах, значить, у жовтні місяці тільки було прийнято рішення і розпорядження моє, бо раніше просто не можна було. І для того, щоб провести тендерні процедури, ми якраз виходили на грудень-січень місяць. Ну, хто буде в січні, в грудні місяці робити дороги? Ми, враховуючи те, що 37 мільйонів було по Карпатському регіону виділено на дорогу, ну, я беру від нашого кордону, то є від Снятина, що до Мамалиги, було виділено і використано 37 мільйонів. За рахунок цих коштів було проведено реконструкцію і ремонт цієї дороги і протяжністю 10 кілометрів. Враховуючи те, що тендерні процедури були, бо планувалось більше, значить, ще на суму 27 мільйонів додатково, ми якраз цих 27 мільйонів з перевиконання, бо це якраз вкладалося в ті граничні межі, значить, також використали, зробили ще 6 кілометрів. Більше нереально було зробити. Але скажу вам слідуюче, що от собі тепер уявіть, щоб ми були всі 100 мільйонів використали на дорогу Снятин-Мамаївці до Чернівців. Це навіть не об'їзна дорога попри Чернівці. І слідуючи з тієї сторони Чернівців на Мамалигу. Ви ж знаєте дуже добре, що ця дорога ще може трохи послужити. У нас є значно гірші дороги. Ми, ну я, знаючи, що це гроші перехідні, вони не пропадуть, що кінець року фінансовий рік закінчиться, і вони пропадають. І вони перейдуть на слідуючий рік. І враховуючи те, що ми виходили з пропозицією, щоб дозволити використовувати ці кошти на дороги державного значення, не тільки на цю одну дорогу, а на дороги державного значення всі, і на дороги місцевого значення, в кінці кінців було прийнято в законі про бюджет, де було дозволено використовувати на дороги державного значення. Тому ми зараз ці гроші можемо використати на інші дороги державного значення в нашій області. І не обов'язково на цю дорогу за погодженням з «Укравтодором». Так. Причому я озвучував, яким чином ми плануємо це зробити. Перше. Ми з вами маємо зробити дорогу на пункт пропуску Порубне. Тобто зробити всі умови для цього пункту пропуску, де вони на сьогоднішній день якраз дають це перевиконання. Інакше, якщо там не буде дороги, то ніхто туди просто не буде їздити. Далі зробити дорогу від Чернівців до Києва. Центральні дороги від Чернівців до Заліщик підремонтувати, особливо в районі Заставнівського, там де той спуск після моста. І слідуючий напрямок – це в сторону Путили. І особливо дорогу, там де Зеленів, де йде туди до Брусниці, де там теж йдуть такі повзуни. Ми на цей рік, за нашим проханням, клопотанням і виділено Комісії Європейського Союзу, виділено 4 мільйони євро на під'їзні шляхи до пункту пропуску Красноїльськ. 4 мільйони євро – це і 100, більше 100 мільйонів гривень на під'їзні шляхи. Ми ту частину плануємо за рахунок тих коштів зробити, а другу частину – сюди. І крім того, із цих коштів по перевиконанню ми плануємо також зробити дорогу, яка йде на Сокиряне, в кількох місцях, хто там їздив, бачу по території Кельменецького району, що треба зробити там ремонт.
Олександр Борисович, у мене до вас таке питання. Ви кажете, що ви на правоохоронних органах не впливаєте. Це правда, не впливаєте. На призначення і звільнення не впливаю. Це ситуація, на які ви безперечно впливаєте, але я не бачу взагалі жодної реакції влади на ту ситуацію. Ось що я маю на увазі. Газета «Версія» написала про страшні порушення у Сторожинецькому районному відділі освіти. Там в бухгалтерії працюють всі родичі, мама, донька, зять, там, значить, ну, всі, там всі самі родичі. Це перше. Друге. Значить, вони там страшні порушення виявлені, все документально, в нас є документи в редакції, і ми їх друкували. Є документи, значить, що вони порушують конкурси, страшно порушують тендери, по тендерах, вони, ну, жахливі порушення. Ми ці документи передали в управління захисту економіки. Ті навіть порушили кримінальну справу. Але жодної реакції з боку повної адміністрації, управління освіти взагалі не чути. Так, ні, до цього взагалі всього немає. Це настільки дивно, що просто, ну, як це може бути? А тепер давайте, я якраз по цьому це не бачу там. Значить, я це візьму на контроль. Я не можу сказати, ну, зараз ви кажете, що жодної реакції немає. Ми зверталися до начальниці управління освіти перед тим, як там мали відбутися дуже нехороші збори колективу, куди не пустили взагалі журналістів. Як це на трудові збори колектива начальник управління освіти міг не пустити журналістів? В якому світі ми живемо? Що сталося? Яке століття за вікном? Що говорять там всі? І ми звернулися до голови. А начальниця українця сказала, ой, я їду до Києва, вибачайте. Там в неї ж є скільки підлеглих. Що вона не може відправити на ті збори людиною? Людмила Флорівна, ми питання в тому, що ми це постійно наголошуємо, що має бути відкритість, а не закритість. Може, вони щось там ділили, не зрозуміло що. Я обов'язково з цим розберуся. Ми знімали з роботи людину, яка зробила дитячий садочок, дуже гарний. І на якого не спеціально там, вона оті тендери, вона викрила ті всі тендери, де, скажімо, управління освіти, от я наведу приклад. Вікна, вона знайшла зробити вікна і двері зі садка за 100 тисяч. Їй сказали, ні, це, значить, це не вони не ще всі. Знайшов начальник управління освіти, знайшов, значить, людей, які виконували ці роботи, зісняли, нібито це з нашої області. Що ми з нашої області зняли? За 126 тисяч тільки самі вікна, без дверей. Ви уявляєте, а де це все? І ще батьки вкладали гроші, всі це документально, все діє підтвердно. Ще й батьки вкладали гроші, все це. Ну, може, я знаю, що це собі... не влаштовує їх, не хотіли їх зняти з роботи. Я собі це записав. Я знаю, там молодий, ну як молодий, він десь вже, по-моєму, працює півтора чи два роки, начальник районного відділу освіти. Ватов, здається. Але там керує не Ватов, а його заступник. І разом заступник – це і Ватоша. І прекрасно всі там знають про ті родинні стосунки. Там просто сім'ями працюють в управлінні освіти. Там сім'ї працюють. Спитайте Франца Федоровича, я вам теж розкажу. Будь ласка. Спочатку маленькі уточнення, ми говорили про тариф, але ми казали про підробку документів. Можете уточнити, що саме ви маєте на увазі підробку документів? Це так. Друге, хотіли запитати про стан службових автомобілів чиновників адміністрації, які безпосередньо користуються зі своєю автомобілем, вже якому пересуваєтесь, які наріжі автомобілів службових автомобілів? Я прошу вибачення, бо я в кінці не зрозумів. Про Олену Варігу я зрозумів. А про службовий парк автомобілів... Яким автомобілем ви пересуваєтесь? Чи є у вас службове авто? Чи у вас чи на особисто? Чи є автопарк службових авто, які ви користуєтесь? Що були на робочому кордоні чи авто? Ну, по крайній мірі, на жодному це всі автомобілі, де номера українські, а не румунські, не болгарські і так далі на цих машинах. Стосовно того, що я озвучив, що підроблені документи. Я не хочу зараз це озвучити, який, але зараз якраз завершується це службове розслідування, і я думаю, що цю інформацію якраз ми дамо у засоби масової інформації. Ми будемо оголошувати конкурс. Моє бачення, не хочу говорити наперед, але я б казав, що поки що я бачу там, може бути якась інша кандидатура, Півень.
Півень. Значить, справа в тому, що я не знаю, я, ну не 143. Значить, я не це озвучив, але тут ще багато є моментів. Те, що Олена Володимирівна написала, що вона йде у відпустку, а після того на звільнення, це ще не означає, ми ще не знаємо, що далі буде. У нас були такі факти, що спочатку йдуть у відпустку, після того приходять з відпустки, відкликають заяву про звільнення. Але ви мене запитали, я вам відповів і своє бачу. Це власна інформація на сайті Чернецької ОДА. Ми маємо заслужити довіру краян, де, зокрема, ви вказуєте, в першу чергу необхідно заслужити довіру, а довіра формується за реальними справами. Поділіться, будь ласка, які це мають бути кроки і справи, що ви маєте робити для того, щоб повернути чи здобути довіру краян? Як повернути? На що, її нема? Я дійсно сьогодні говорив на апаратній нараді, я це дуже часто говорю, що довіра влади на сьогоднішній день на низькому рівні, а владу сьогодні представляють всі державні службовці, які сиділи там в залі. І про те, що вони зроблять, і виконують свої, як виконують свої повноваження, і як надають послуги людям, які до них звертаються, навіть по тих же зверненнях, які, по яких вони звернулись, так люди і оцінюють владу. І по реальних кроках, хто що робить. Оце моє було така, таке було звернення сьогодні до, на апаратній нараді до державних службовців. Що ви маєте проти державних службовців, щоб вони здобували довіру? Що вони мають робити? До людей ближче бути і не писати формальні відписки, а вирішувати їх реальні справи. Я для прикладу кажу, наводив приклад на апаратній нараді, де звернувся один із районів учасник АТО, верніше він звернувся в обласну адміністрацію, обласна адміністрація направила в район для виділення земельної ділянки, де він написав вже чітко, що я звернувся в своє село, сільський голова відповів, що у нас землі немає. І район дає відповідь заявнику і в тому числі нам, що да, на сьогоднішній день у такому-то селі немає земельних ділянок для будівництва. Ми вам рекомендуємо, ви маєте право, ми вам рекомендуємо звернутися в інший населений пункт до іншого сільського голови для отримання землі. А я їм кажу, чому ця людина має звертатись? Ви ж, як державні службовці, самі ми мали йому знайти, звернутися в районі до всіх голів і сказати, що от є в нас така ситуація, і вирішити це питання. Оце буде правильний підхід. Я вам просто навів приклад. Дозвольте, а ви так, що буде цього району? Чи буде цей район? Ні, знову, тому що ви знаєте, петицію до Ромова, яка була направлена в вищій інстанції, вони також питають, чи буде цей район, чи збережемо його і на конструктивного дня. Чи він взагалі розповідається з правду покрепляння громадам об'єднаних? Хотинський район – це історична земля, це наша історія. І це якраз те місце, де на сьогоднішній день ми маємо зробити все, щоб туди якнайбільше їздили і туристи, і ми використовували таку історичну землю з таким історичним минулим. У нас таких майже немає. Тому взагалі ніхто не ставить ніякого питання про зникнення чи поділ цього району на якісь частини. Ми якраз ставимо і завдання перед собою, щоб дуже шкода, що за цей проміжок часу, в них же ж є там управління культури і туризму. Я був на сесії районної ради десь місяців 2 чи 3 тому, коли якраз заслуховували начальника відділу, де він піддавався критиці, і я в тому числі питав, чому практично нічого не зроблено в плані туризму, чому не розвивають район. І це, я рахую, вважаю, що і наш є недолік наших управлінь і департаментів, що ми не розвиваємо той регіон. Пане голово, синхронні три конфлікти
не випадкові. Відбулися в області, зовсім не випадкові, це перше. Друге, вони не могли бути без якогось клику великих людей, які знаходяться сьогодні при владі, можливо, біля вас, які знаходяться у якихось силових структурах. Не забувайте про те, що сам Прядко працював також в тих структурах колись. Подивіться Хотинський район, який мав весь час червоне забарвлення. Подивіться Глибоцький район, коли звідти одні керівники нашої області виходять. І конфлікти саме у цих трьох точках. Це що таке? У нас у владі сидить серйозна якась вже підпільна організація? Масонська ложа. Чи як? Чи не дачає? Прізвище, назви прізвище. Про що? Ну, та землі з Глибоцького району, і вам не тяне, що ти не знаєш, що? Приходять, що не назвав. Скільки вам прізвище треба? Вам прізвище треба. Ні, тільки нам прізвище. Петро Дмитрович, але ви ще забули сказати ще одну дату. Тобто, перед цим сказала Оксана Васильівна. Може, такий збіг обставин не випадковий? Можливо, це якраз до річниці готувалося голові адміністрації? Якось щось ви ще це забули упустити? Бо я теж деколи задумуюсь, не може бути, щоб в один день так було все організовано, і причому в різних регіонах нашої області стосовно цих усіх подій. Тому сьогодні наше завдання, дійсно, на мою думку, це не випадковість. Я мало вірю в випадковості. Хтось цими процесами керує, направляє. І не випадково також я це озвучував по деякій інформації, що тим людям, які перекривали дорогу на пункт пропуску, є інформація, що ці люди були проплачені. Не випадково також стосовно тих подій, які відбувалися і в Хотині. Ну, а по ті події, яка відбулася у Чернівцях по навчальних закладах, можливо, це є випадковість, може ні. Можна ще таке питання, як вам ситуація з призначенням головою Сокирянської районної державної адміністрації? Значить, по призначенню голови районної державної адміністрації Сокирян. По цьому питанню була десь місяць тому зустріч. Також не випадково, що хтось їх не організував. І там були чоловік десь 30 в залі. В тому числі були учасники АТО, були жителі Сокирянського району і якраз по питанню призначення голови. І був, а це в малому залі було. Значить, було ряд звинувачень, в тому числі депутат районної ради від Ножигін, по-моєму, прізвище його такий худощавий. Значить, я йому теж запропонував. Він від блока Петра Порошенка, оказується, був там і каже, чому ж ви не йдете? Він відмовився, але був присутній ще один представник, який встав, виступив, так виважено сказав, каже, ну так чого ж ви, кажу, якщо ви теж, давайте свої документи, будемо я вас теж рекомендувати. Це виявився керівник районної організації «Батьківщина». І йому він також подав документи. Значить, ми домовилися таким чином з адміністрацією президента, що я направляю кілька претендентів, а вони там на комісію, яку збираються, самі вибирають. Значить, туди було направлено документи на Бескупського Петра Петровича, Бойка Олексія
Це обидва, які були заступниками. Ну, Бескупський зараз на даний момент є. Було направлено, я просто прізвище забув, на начальника відділу сільського господарства району, і в тому числі на Соловей. Правда, він щось довго не приходив, потім заповнив документи. Він хірург в районній лікарні. І він погодився. На сьогоднішній день розглядається якраз його кандидатура. А Бондар Івана Івановича брали? А Бондар Івановича брали. Іван Іванович відмовився теж. Савчук Микола Петрович. Так, пан Савчук Микола Петрович. Де оцінку цієї ситуації і як воно? Я мав можливість, був минулого тижня у Путильському районі. Ми проїздили по кількох об'єктах, в тому числі був і голова районної ради, і голова адміністрації. Там, в принципі, аж такого конфлікту вже немає, він вичерпаний. Значить, була, там знову хтось теж не випадково, напевне, розігрував якусь карту. По моїй інформації, зібралася громадськість, запросили обох, зібралися депутатський корпус. Кожен має виконувати свої повноваження, голова ради свої, голова адміністрації свої. І на цьому конфлікт вичерпаний. Я думав, що ви мене хотіли запитати по об'єднаній громаді Маренича і Усть-Путила. Що ви можете питати? А що питати по цій громаді? Що вони будуть в лікарні все побудувати? Що, що будуть? Лікарні будувати? Ні. Справа в тому, що коли якраз я приїжджав, вони знаючи, що я маю перебувати, вони мене по дорозі зустріли, десь було чоловік, напевно, 150, які не ставили питання в плані тому, ну, одна частина стосовно того, що вони не, що їх неправильно об'єднали. І зробили об'єднану громаду, бо центр об'єднаної громади мав би бути в Мариничах, а не у Усть-Путилі. І друге, була частина людей, які казали, що вони хочуть роз'єднатись, а частина людей для того, щоб перенести центр з Усть-Путили у Мариничі. І скажу вам, що також було кілька заяв стосовно того, що не послухали, не були проведені громадські слухання, а також було сказано, що сесія сільської ради, зокрема в Мариничах, яка подала документи нам стосовно того, що вони провели всю процедуру і хочуть об'єднатися з Усть-Путилу і зробити об'єднану громаду, що це не зовсім так, що не було відповідної кількості депутатського корпусу сільської ради Мариничів. Громада розпадеться? І коли я їм озвучив, що не дай Бог це підтвердиться, а питання в тому, що правоохоронні органи мають дати оцінку, а це дуже просто запитується кожного депутата сільської ради, і він каже, був чи не був, і голосував чи не голосував. І тоді буде порушена кримінальна справа. Це однозначно. І якщо це неправильно спосіб все зробили, то, звичайно, якщо вони скажуть, що це не так і не хочуть бути, то через рішенням суда це може бути визнано недійсним, це об'єднання, ну, з послідуючими наслідками. Але за це хтось буде відповідати. Ну, вони ж там теж такі, що кажуть, ми не хочемо криміналу, але не хочемо бути разом. Там є по-різному люди на це спілкуються. Ми маємо діяти в правовому полі, якщо це так, то винні повинні бути притягнуті до відповідальності. Це моя точка зору. Дякую. Пане, вже я думав за вашу.
нардепи з Буковини отримали щодавну компенсацію на житло, проживання в столиці. Так? Це розмір 10 000 гривень, тобто це не мала сума, що пенсії ледь більше 1000 гривень, що вичали на Буковинці. Яке ваше ставлення до цього? І ви, як будучи колишній депутат, чи брали компенсацію, де проживали в Буковині? Я думаю, що вони не можливо, там помінялися порядки. Я думаю, що вони не получали гроші на руки. Там ніхто не дає нікому. Там йде мова про те, що ти заключаєш угоду, ну, народному депутату десь треба проживати. Заключаєш угоду, ну, в даному випадку, якщо вони проживають в готелі Київ, угоду з готелем Київ. І по цій угоді перераховують кошти Верховна Рада на розрахунковий рахунок готелю Київ. Скажу своє бачення до цієї ситуації. Я казав раніше і зараз. Це є великі кошти. Якщо порахувати, а піти іншим чином, воно значно дешевше буде і окупиться. В будь-якому випадку ми розуміємо, що Верховна Рада, депутатський корпус не може бути з міста Києва. Якщо ми будемо розраховувати, що приїдуть депутати з різних регіонів і будуть мати можливість найняти квартиру і платити, то з тих депутатів нічого не буде, бо це ті депутати, які відносяться до тої категорії, що їм і зарплати не треба. Вони приїхали зовсім з іншою метою. Тому там треба побудувати містечко, кілька будинків, нехай буде їх там 2-3, побудувати будинки. Прийшов депутат на 5 років чи на 4, будь ласка, получи чи одну, чи двохкімнатну квартиру. Нехай там проживають, закінчився термін, складається повноваження. Будь ласка, звільни квартиру, це службове приміщення, прийшов другий, заїхав. Ви ж уявіть собі, що у кожного з депутата ще є сім'ї. От депутат 5 років там, діти тут, дружина тут. Особливо, коли молоді. Я рахую, що сім'ї теж повинні там бути. І вони повинні бути разом.